Закриття візового центру і чи закриються кордони між Польщею та Україною перед новим роком. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І я вам сьогодні детально постараюся розповісти про ці зміни. З 25 листопада, друзі, в місті Одеса закривається візовий центр, і це стосується всього Одеського округу, а саме міста Одеса і області та міста Херсон та області. Ви також не зможете надіслати свої документи за допомогою пошти. Про що там йдеться? Про те, що з 25 листопада хто повинен був подавати документи і пізніше не зможуть цього зробити до відкриття візового центру в місті Одеса. І якщо він вже буде відкритий, вам повідомить будь-який працівник кол-центру візового центру цього ж самого про те, що дата подачі документів буде на таку-то і таку-то годину, на такий-то, такий-то день. Тому вам потрібно слідкувати за інформацією, яка буде на офіційному сайті посередницьких візових центрів VFC Global, посилання на які я залишу на своєму телеграм-каналі. Ну і ви вже будете в курсі приблизно плюс-мінус, коли зможете подати на вашу візу. Також інформація, яка стосується всіх інших візових центрів, то хотів би вам, друзі, повідомити, що ви можете надіслати ваш пакет документів за допомогою нової пошти. І зробити це можна буде відразу після сплати візового збору, і відразу відправляйте документи. Який потрібен перелік документів при відправленні, і взагалі яка процедура при відправленні новою поштою, ви зможете знайти знову ж таки за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео та на своєму телеграмі. Каналі, також, якщо ви дізнаєтесь про будь-які інші зміни щодо візових центрів щодо їх роботи, то ви можете написати про це в коментарях під цим відео. Ну і наступне питання, друзі, мені зараз на Фейсбуці, в інстаграмі, і взагалі в коментарях під будь-яким із моїх відео пишуть, що чи не чути чогось там щось, чи закриться кордони між Україною та Польщею перед новим роком. Хотів би вас всіх, друзі, заспокоїти, навіть якщо вони закриються, то закриються вони не для всіх. А для іноземців, як було це нещодавно, що на місяць закрили в'їзд до України іноземцям, тобто не українцям. А українці завжди зможуть повернутися на свою батьківщину, хіба що з самоізоляції, так як є це зараз, але вони завжди зможуть повернутися. Також щодо тих людей, які планують їхати до Польщі перед новим роком або ж після нового року, то ви можете бути заспокоєні, адже. Польща потребує завжди працівників нових, а саме з України, бо у нас тут є найбільше. І для вас завжди буде дорога відкрита до Польщі. Головне, щоб ви мали всі документи. Для роботи в Польщі, ну і звичайно інші нюанси, які ви зможете знайти на сайті Стражгранічний, і тоді вас без проблем пропустять. Це всі зміни друзі на сьогодні. Сподіваюсь, я зміг коротко і чітко вам пояснити, як і що відбувається. Ну, якщо вам сподобалася дана інформація, то не забудьте поділитися цією інформацією із вашими друзями, для того щоб і вони були в курсі. Ну а наразі друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.